Захоплена і військова частина в Сімферополі, яка забезпечує решту частин Криму пальним, речами та їжею. Озброєні ланцюгами та кийками представники так званої самооборони Криму розтрощили ворота і вдерлися всередину. Крім того, нападники стріляли з травматичної зброї. Вони позривали всі три зуби, а замість українського прапора почепили російський триколор. А коли побачили у частині журналістів, кинулися їх наздоганяти. В результаті захопили в заручники французького кореспондента, згодом його, правда, відпустили. Украинский солдат помог нашим журналистам перебраться через забор на территорию воинской части. В это время начался штурм. Рванули за журналистами, и ребята начали перескакивать через этот забор. И последний был оператор французского канала Channel Plus. Он не успел его, он только успел бросить камеру, и его за ноги уже утянули.